Сьогодні ми розберемо ще інфи по маунтам, трейд скілз та бафам. З вами Ксена Геймс і ми починаємо. Швидкість маунта залежить від рівня торгових навичок гравця. Немає жодного додаткового фактору на основі власного рівня маунта. Гравці можуть вибрати будь-якого маунта, який їм подобається, не жертвуючи швидкістю. Функції, які можна розблокувати завдяки вдосконаленню торгових навичок. Розвиток навичок торгівлі відкриває більше, ніж просто швидкість для верхових тварин. Незрозуміло, які функції безпосередньо пов'язані з навичками торгівлі, а які відкриваються за допомогою квестів. Додаткові функції включають предмети, подібні до брелоків, які називаються бафами для кріплення, насадки для кріплення, для візуального налаштування, їжу для маунтів і спеціальних маунтів на встановлених рівнях. Майстерність верхової їзди. Перегони на час і квести є основними способами підвищити майстерність верхової їзди. Гонки на час складаються з турів, пошук найшвидшого маршруту від одного краю карти до іншого, і ралі – перегонів на час від контрольного пункту до контрольного пункту. Навички верхової їзди можна розвинути приблизно за 10 годин з або без участі в перегонах. Оце так буде чим зайнятися добу після відкриття третього сезону. Посилення швидкості руху на дорогах. Баф швидкості пересування на дорогах значно вищий для маунтів порівняно з ходьбою по бездоріжжю. Будуть два типи бафів. Бафи, пов'язані з витривалістю ривком, і талісмани, ефекти статусу, пов'язані з боєм на конях проти мобів. Бафи для кінного бою надають різні ефекти, коли їх скидають з коня моби під час зіткнень ПВІ. Талісмани. До відомих талісманів належать очисний талісман, застосовує очищення під час примусового зняття з коня. Талісман посилення дає вам укріплення під час примусового зняття з коня. Талісман укріплення дає вам зміцнення. Талісман поспіху дає вам поспішність. І талісман зцілення забезпечує зцілення. Талісмани, пов'язані з розширенням можливостей і швидкістю, можуть мати значний вплив у ситуаціях PvP. Інші ефекти і маунти включають зменшення шкоди при приземленні, скорочення часу виклику та підвищення стійкості до обтяжень під час верхової їзди. Маунти та кріплення. Кріплення для маунтів переважно візуальні, наприклад, щитки. Деякі кріплення описуються як суперексклюзивні, але не зрозуміло, чи це стосується вартості чи труднощів придбання. PvP-діяльність не винагороджує за певні вкладення, тоді як броньовані версії скакунів можна придбати у внутрішньоігровому магазині. Броню на цих маунтах можна фарбувати. Існує плутанина щодо того, чи можна фарбувати броню лише придбаних маунтів, чи це стосується всіх верхових тварин. Кінний бій має на меті мінімізувати свій вплив на PvP. Під час PvP гравці спішуються з коней. Маунти неможливі під час бою. Виклик скакуна має 2 секунди затримки. Отримання досвіду та ухилення від їзди. XP, отриманий під час їзди на маунті, не зараховується до бонусних порогів, а скакуни можуть забезпечити перевагу з точки зору ухилення, і за цим потрібно буде стежити, коли гра почнеться. Маунти пропонують переваги в ухиленні. Використання кріплень буде ретельно відстежуватися під час живої гри. Пріоритетом для розробників є забезпечення комфортного руху маунта. Виправлення помилок вирішить проблеми, пов'язані з накладенням назви компанії та таблички з ім'ям. Наразі багато інформації про маунтів. Вже менше ніж через місяць ми все самі спробуємо. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, коментар та задонатити на розвиток каналу.